ніч на 30 вересня росіяни обстріляли спальний район Миколаєва. В 10-поверхівці повністю зруйновані 4 квартири, частково 6. Є поранені. Службі порятунку показали, як вночі працювали рятувальники на ліквідації наслідків обстрілу. 15 людей розселять з аварійного під'їзду 10-поверхівки. Олександр Сінкевич. Пролунав перший вибух. Встигли, вибігли в коридор, потім другий, і вже в нас тут все посипалося, зруйноване. Вночі, в момент вибухів, Олена з лежачою мамою та дочкою перебувала в своїй квартирі. Після першого потужного удару в кімнаті, де спала донька жінки, повилітали вікна та балконі рами. Була дитина, да, бачила, як таке зарево, вибух, посипались вікна, віконі, ну, балконі рами. Вибігли в коридор, потім вже все зруйнувалось далі після другого вибуху. Пошкодження, балконні рами, вікна, меблі, ну, техніка. Ну, отак. Стіни, наче то цілі. Дуже сильно кричала. Хоча вона й доросла дитина, але вона в іншому місті мешкає. Вчора приїхала до нас, до батьків, гості, так сказати. І оце застало такий жах. Російська ракета влучила в 10-поверховий будинок. В одній з квартир спав Геннадій. Його жінка була на кухні. Я, в принципі, вже ліг как би спати, а жена ще на кухні там працювала, займалась, посуду помила. Потім сіла, і саме головне, що у нас стіл стоїть возле вікна, вона сіла возле вікна і, як звичайно, в Інстаграм сиділа. І коли це все бахнуло, перші два хлопки були сильні. Я навіть не, ну, слышав, що стріляють, але вже як би привик. Ну, третій стрельнул, когда хлопок. У меня, спасибо, у меня в зале задержало одеяло, которое я прикрепил на окно, оно задержало стекло. А в кухне разбилось стекло, и у моей Алены ни одного осколочка нет нигде, а вокруг все в стеклах. Близько четвертої ночі рятувальники деблокували з-під завалів жінку. Її затиснуло будівельними конструкціями. Всі пострадавші люди були деблоковані і доставлені до швидкої медичної допомоги. Жіночку деблокували ще о 3-й годині ночі, дістали, вона дійсно родилася в сорочці, бо була привалена плитою. Наші хлопці деблокували її, підняли плиту і достали її вже на ношах і доставили до швидкої медичної допомоги. Один під'їзд будинку в Миколаєві, в який влучила ракета, є аварійним, повідомив мер міста. У ньому пошкоджені будівельні конструкції. Рятувальники розбирають завали на верхніх поверхах, щоб дати людям можливість зайти і забрати свої речі. Вибух произошел в першій годині ночі. Відразу працювали наші 48 чоловік особового складу та 12 одиниць техніки. Наразі працює 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Деблокуємо, розбираємо будівельні конструкції, ті, що мають несуть загрозу життю людей, для того, щоб можна було підійти, ну, до будівлі або забрати свої особисті речі. Російські війська вкотре поцілили у житловий район міста. Внаслідок обстрілів багатоповерхівки 8 людей отримали поранення, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Було нанесено удари як дронами камікадзе іранського виробництва, так і, скоріш за все, ракетами протиповітряної системи С-300. Це взагалі спальний район, один з найбільших спальних районів нашого міста. Тут є виключно цивільна інфраструктура. І тут не було ніколи військової, тому що цей район будувався саме як повністю житловий район. Одна з ракет влучила в землю, друга ракета, на жаль, влучила у дах багатоповерхів. Окрім будинку, куди влучила ракета, постраждало ще 6 багатоповерхівок. У них вибиті вікна, понівечені балкони. У дворах пошкоджені понад 20 автомобілів. 5 із них згоріли вщент, зазначив мер Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Миколаївські рятувальники показали, як цієї ночі деблокували жінку зі зруйнованого будинку. Ракета влучила у дах у першій ночі. Ножки ніже.
Під час марафону очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім розповів подробиці обстрілів Миколаєва. В ніч на 30 вересня росіяни ударили по місту двома дронами «Шахід» та ракетами С-300. Частково зруйнований під'їзд 10-поверхівки. В результаті обстрілу в ньому 8 поранених, троє у важкому стані. Одну травмовану жінку дістали з-під завалів рятувальники. Віталій Кім розповів також, що цієї ночі ворог бив по об'єктах критичної інфраструктури, поки комунальні служби мають можливість оперативно лагодити такі точки. Віталій Кім відзначає активізацію російських військових на деяких напрямках Південного фронту, але їхньої концентрації недостатньо для серйозних дій, говорить Кім. Торкнувся він і проведення псевдореферендуму в тимчасово окупованій Снігурівці. Там, за перевіреними даними, каже начальник військової адміністрації, проголосували всього 30 жителів. Під'їзд будинку в Миколаєві, в який 30 вересня влучила ракета, є аварійним. 6 квартир зруйновані частково, ще 4 вщент. Мер міста Олександр Сінкевич говорить, у під'їзді пошкоджені будівельні конструкції. Станом на 12-ту рятувальники розбирали завали на верхніх поверхах, щоб дати можливість людям зайти та взяти необхідні речі. Жителям аварійного під'їзду міська влада надає прихисток. На розселення записалося 15 людей. Окрім будинку, куди влучила ракета, постраждало ще 6 багатоповерхівок. У них вибиті вікна, понівечені балкони. Після того, як рятувальники приберуть всі небезпечні понівечені конструкції, будівельна бригада заб'є пошкоджені вікна у всіх будинках, які тут постраждали від ударної хвилі та уламків, повідомив Олександр Сінкевич. У дворах також пошкоджені понад 20 автомобілів. 5 з них згоріли вщент, повідомив мер Олександр Сінкевич. Перший заступник міського голови Віталій Луко з місця подій розповів, що люди можуть евакуюватися і в іншу область. А також у будинку зараз працюватимуть фахівці, які визначатимуться, чи безпечно людям буде потрапити у своє житло, щоб взяти речі. Людей потрібно в першу чергу заспокоїти. Ми надаємо консультацію, де можна розміститись на короткий термін, і одразу ж надаємо контакти, як забезпечити евакуацію, наприклад, місто Одеса. Також поряд працюють комунальні служби, які беруть заявки від людей, де можна буде закрити місця, де були колись вікна, по-іншому не можна сказати. І з часом поступово ми так для себе десь не менше тижня роботи для того, щоб закрити вікна, щоб все-таки ті квартири, які готові, ті будинки, які готові приймати тепло, щоб вони були підготовлені для того, щоб не було втрати. Втрати російських військ станом на 30 вересня. Особовий склад – близько 59 тисяч 80 осіб. Танки – 2338 одиниць. Бойові броньовані машини – 4932 одиниці. 1391 артилерійська система, 333 реактивні системи залпового вогню, 176 засобів протиповітряної оборони, 264 літаки, 1003 безпілотних літальних апарати, 225 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3768 одиниць, спеціальна техніка – 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У Центральному районному суді Миколаєва розглянута чергова справа за статтею 436.2 Кримінального кодексу України – виправдовування, визнання правомірної, забезпечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. До суду обвинувальний акт надійшов з угодою про визнання винуватості, укладену між прокурором та обвинуваченим, відповідно до якої чоловік визнавав свою провину та погоджувався на узгоджене сторонами покарання – позбавлення волі строком на 3 роки з випробувальним терміном в 1 рік. У судовому засіданні сторони прокурор, захисник та обвинувачений просили суд затвердити угоду та призначити покарання. Суд розглянув угоду, переконався, що її складено у відповідності до Кримінального кодексу і Кримінально-процесуального кодексу України. Врахована тяжкість злочину та шкода суспільним інтересам, вона укладена добровільно і без примусу. Суд затвердив угоду та призначив погоджене покарання 3 роки позбавлення волі з випробувальним строком 1 рік. На прикладах творчих робіт організатори виставки прагнуть показати патріотичний настрій, непохитність і незламність духу творчих особистостей під час війни. Ця виставка така, вона багатошарова, тому що такі твори Любові Ніколаєвої. І ми з авторами, з Валентиною Кравцовою, з Любов'ю Ніколаєвою, ми вирішили, що ми таким чином пробуємо створити візуальний образ бібліотеки.
Тобто світ багатовимірний, в якому надзвичайно багато символів, тем, образів. В цій виставці домінує символ сови. Сова – символ, який використовується в багатьох традиціях і культурах. Їх чимало тут. Виставка має назву «Ловці снів», адже ідеї робіт та образи приходять до художниці саме уві сні. Зображення на картинах наповнені загадками. Аби їх розгадати, роботи майстриня радить переглядати в повній тиші. Сни дуже полихливі, тому якщо воно приходить, то не завжди запам'ятуєш, яке воно. Постається це відчуття. І вони шукаються десь уже тут і викладаються на бумагу, так, щоб воно відгукувалось у душі. Спочатку війни – це вже друга виставка в бібліотеці. І попереду плануються інші заходи для миколаївців. Виставки, які сьогодні ми відкриваємо під час війни, вони запам'ятаються на все життя. То сьогодні більше ми бачимо емоції людей, які зі сльозами на очах. І сльози, вони висохнуть, посмішки з'являться. Адже ми віримо, що зовсім скоро настане перемога. День бібліотек відзначили подарунками, нагородами, відзнаками працівникам різних бібліотек міста та патріотичними піснями. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Адже попри війну бібліотечне життя міста триває. Вони займаються зараз соціальними функціями. Ми видаємо хліб, видаємо продуктові картки, займаємось волонтерством. Ми проводимо онлайн-заходи, в соціальних мережах це дуже помітно. У Миколаєві, окрім центральної бібліотеки, є 21 філія. У зв'язку з постійними обстрілами та пошкодженнями не всі можуть працювати. Але попит читачів на книги у воєнний час не зменшився. Ми реєструємо нових читачів. Ви не повірите, але у нас на абонементі буває вишикуються черги. Бібліотека працює 3 дні на тиждень, а виставка Любові Ніколаєвої триватиме ще протягом 2 тижнів. Ірина Федоровська, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.